Установи перерахунок плати за споживчу теплову енергію та комунальні послуги в зв'язку з зниженням природного газу зроблено з 8 підприємств, 5 підприємств, що складає 47,3% від загальної кількості наподавачів на загальну суму майже 41 мільйон. Якщо ми подивимося в порівняння, значить, наші 8 підприємств, 3 підприємства – це обласного значення, приватний Кременчуцька ТЕЦ і 4 підприємства, які підпорядковані органами місцевого самоврядування. Перша колонка – це, ви бачите, тариф, який у них встановлений в 2019 році. Друга колонка – це плата з урахуванням зниження тарифу.